29 виконавців із Росії, Чехії, Польщі, України та Ізраїлю. 6 жовтня о 15-й годині стартував другий фестиваль авторської пісні імені Олександра Галича. Подію відкрили біля будинку, де народився відомий автор, виконавець і драматург. Фестиваль «Аблака», названий на честь пісні Галича, триватиме у Дніпрі 3 дні. На цей період до нашого міста з'їхалися більше 200 виконавців. Лише 29 із них візьмуть участь у концертах, решта – вільні слухачі. Виконавці з Росії зазначають, незважаючи на складні відносини між двома країнами, приїхали залюбки, адже місія бардівської пісні – миротворча. Ну, тут буде і Вероніка Доліна, тут буде Олексій Кудрявцев, Володимир Васильєв, Валерій Марченко, Володимир Ходенко, Николай Чернявський, Лена Касьян, тріо «Ля Шансон», квартет «Ля Шансон», тріо «Неслыханная прибыль», тріо «Акварель». Тобто доволі великий состав участь. Прямо здесь, да? Прямо здесь, прямо сейчас. Вечером у нас в 6 часов вечера в филармонии концерт большой. Завтра на базе отдыха Терешковой будет с 11 до 4 блиц-концерты, детский концерт, мастер-классы. Потом вечером в 6 часов опять концерт в филармонии, а в воскресенье в час дня на фестивальном причале будем петь песни.